Всем привет! Вы на канале Жемыч. Данный ролик американская пташка Т-67. Как видите, экипаж у меня не прокачанный. Стоит у меня из оборудки досилатель, оптика и маскировочная сеть. Планирую поменять вместо маскировочной сети поставить усиленные приводы наводки, ибо сведение в ней ужас. После каждого выстрела нам треба пересводиться. И как дальше, вы увидите. Также у меня есть ебаный комплект 49 ПБшек, 7 голдунь подкалиберных и 14 фугасиков. Также я планирую трохи больше голды и меньше фугасов, так как голда используется для того, чисто чтобы пробить якогось ящика в лоб. Бо ББшкой ты никого не пробиваешь. Сразу хочу, чтобы вы сделали это, поставили стиль. Який вас стиль поставить? Маскировочка наша все. Танк без брони. То есть брони вообще немає. Дальність обзора 343. Як бачите, у мене екіпаж не прокачаний. Так, зараз вам переходить до роликів. Я їх прокоментирую і покажу, наскільки ця пташка хороша. Давайте чекнемо статистику цієї пташки. Зіграв 14 бойов, 64% побід. И отметка на ней 22-29%. Максимальный урон за бой 1445, вы представьте только. Средуха 650-625. Эта пташка имбова. Она была и раньше имбова, ее понефрили, но она как была, так и сталася имбой. Чтобы ее купить, треба зайти в исследование и в технику США коллекционную. То есть и тут, ой, бачите, и тут нема, и сюда убрали. Так, я вам покажу три боя. Перший на Прохорівці. Ми занимаем кусики. Я хотів дальні кусики поїхати, ближні. Но туда поїхав мопед Т-50. Другий. Ну тут я тут рішаю стати. У мене обзор є. Бачу на центрі Кромвеля і Т-67. По якій мене стріляє, чого? Тому що правильно, довге летить снаряд. Снаряд летить вроде 800 метров в секунду, ну это очень долго. ББХ. Не, ББХ 600, а голда 800 или 900, ну не суть. Короче, и та очень долго летить. Играю на ББшках. Пока жду. Играю в семерки, тут аккуратно играю, бо ты засвечиваешься, сразу улетаешь в нагар. Брони немає, у меня полностью картон. Тут решився я стрельнуть, но как бачите, все безсмысленно. Зараз тут засвітиться алтешка і дивіться внимательно на сведення. Ось зараз буде. Оп. Подивіться, сразу сведення розбрасується. За цю сюди треба поставити привід наводки. Як я говорив в началі відео. 3-0. Все нормально, стоїмо далі, ждемо. Тут стріляю, не попадаю. Два рази вроді не попадаю, ще раз. Ждем себе 4-0. Все хорошо, горочку бачим дарашать. На аллее нас дофига. Пацаны будут светить. Сейчас появится тяжелый танк КВ-2, якого я не буду бачить. Тут я решаю подъехать трошки ближе. По Т-67. Тут изи попадать. Тычка есть, отлично. Можно дальше подъехать 6-0. Тут 6-1 турбо победа. Буду я провангую вам. Сейчас появятся два танка и подивиться, что я сделаю. Подивиться на снаряды. Это британец. И это Су-22-44. Правильно, я не пробил. Что я делаю? Меняю, правильно. Меняю на голдовый. И дивіться. Вуаля. Просто изи. И забираем. Итого у нас два фражика уже есть. Еще 9-3. Су-22-44, ББХ її в лоб не проб'єш. Я її забрав. Прихожу на ББшечки, тут... Я не понимаю, я удивився, що мене забрала Т-67. Вона мене повинна забирати. Ну, так як вона тупить, я її вбив. Т-0, дивимося результати боя.
Так, другий бой. Карта Берлін. Ми йдемо на фланг просто з закусиками. І граємо на ББшечках, як обично. Тут ми граємо в фул п'ятерочки, тобто ми граємо проти своїх же ровесників. Напряга особо немає. Ми просто подивимося, що цей танк, що це американська ПТ-шка, американська імба робить. Просто не жує броню і не виплює. Сведіння ужасно, ну нічого страшного. Я став так, щоб за моїм кругом, якому вони мене за зелену лінію став. Тобто вони мене далеко дали. Я їх бачу, а вони мене не бачать. Якби я ближе під'їхав, то може б і щось було б мені. І за світі слізь і так далі. Так. Перший пішов. Я все одно боюсь, що то GTR мене вб'є з центра. Ну. І ще робіть увагу, як вони всі стоять. Тут забрали вже Алтевода, Леопарда. Як вони всі їдуть, стоять, їдуть, всі їдуть боком. Кому народ, так їздити не можна. Це, кстати, це стежка, раніше це був тяж, після определеного патча. Так і то, у мене вже 300 урона, 350. Ще 3-0. Все наближається в побіді. Тут засвітився штух. Виїхав і полетів в ангар моментально. Без засвіт мій. Красота. Тут пазик. Пазик теж ідіот. Засвітився ж. І зачим ти виїжджаєш? Ну, не зараз. Він ще показує свою мощь. Під кінець бою. Тут рішаю трошки під'їхати. Ну, недалеко. Тут виїжджає пазик. Я промахуюсь. І за того, що правильно. Сильно доволотий снаряд. Та див. 4 тички і не попадає, а тепер зараз подивіться, я попадаю в каточок зараз, чекайте. Боявся все рами цього GTR. Дуже боявся. Тут 34-ка ворожська. Просто точність цього танка. Містами радує, містами просто ужас. Я бачу цього пазіка, який показав свою хорошу гру. Він дає мені другий фраг. І того мене вже касар сумарки. Ось ось дивіться. Перший промах. Каточок. Як він туди залетіло, я не знаю. Тут всі боком стоїть. П-43 і таляшка боком стоїть. За чим ти боком стоїш? Баран. Тут 34-ка просто умирає. Безнаказано. Я рішаю їхати вперед. 8-2, турбопобіда. Другий бой. Ну це вони, щоб ви розуміли, це все різні бої на іграні. Тобто це не... Не один за одним. 11-2. Без сведіння забираю 3-4. Даю тичку, пробиваю. І другим якимось чудом я промахуюсь. Я сам охерел. І в башню забираю. Це він шукає Арту. Арту, уве, я не зайшов. Ітого, полторашка, друга степень, боєць. І все на ББ. Все на ББ. Туди навіть в плюс йшов. Третя каза в степі. Їдемо. Я цю точечку побачив на стрімах Амвея. Тут 67-ручку ловимо, нам їх посвітилось. Наша ЛТ-шечка є, давай роздавати. Перший попав, другий попав, а третій вроді би не попаду. Не знаю, бавить, я вже навіть не встиг ставати. Ну тут. Т-34-85 пробивається на ура. А, це тайп Т-34, сорян. Комбашну залетіло. Отлично. Як та 67-ка зліва проскочила, я не замітив з моїм обзором, я без поняття. Ну, то таке. Тут я рішаю. Куди спає по Т-28 з трьох вистрілів? Тож, як вона працює? Точність все-таки у нас не алло. Тут я не знаю, куди їхати. Думав приїхати на другий фланг, але бачу КВ-2. І хотів подсапортити Т-38, Т-34-85. Бачу штуга, приключаєш на голд. Є вже, кстати. Бо я на КВ-2 їхав. Тут убиваю француженку. І штуга забираю на голді. На голді чого? Бо тому що, як я говорив, я хотів убивати КВ-2. А його сложно вбити. Забираємо як ПЗ4.
Бачим, что КВ2 арится на Т-34-85, я решаю заезжать ему в борт, не в борт, в корму, в жопу натыкать ему. Тут тоже 9-1, победа. Він дивиться, кстати, на мене. Я не знаю, чи він решив все-таки їхати на Т-34-85, типа забирати, чи не мене. Ну, типа без поняття, то йому просто без напряга. Щелкать. Раз, два, три. І зараз ладі якась скотина на Т-28 забере. Диракул грьобаний, забрав мій фраг. Урод. Чекайте, я бачу Т-28 на карті, на нікаті на світі було раніше. Туди їду і шукати. Треба побачити, що буде. Все-таки стильно знаєш все в цій грі. Ну і плюс відсутствие броні. Просто без напряга. Я поки сведусь, дивіться на моє сведення. Все. Він мені три рази, я поки раз. Я йому другий, він мені четвертий чи п'ятий, все. В ітогі сумарки у нас півтора. 1500 сумарки. Навіть більше. 2К сумарки. Бой. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, лайкайте, комментируйте.